вечером пришли и только горячая. Ввечері прийшли додому, а була тільки гаряча вода, потім і холодна зникла. Був розрив, мабуть, сильний тут, адже вся вулиця у воді. У нас із 2 годин ночі не було ніякої води, але потім пішла вранці потроху. Мабуть, була десь аварія. Ночі не було води. Вночі не було води, вранці теж. Зараз ще тільки йду додому з лікарні. Навіть не знаю, чи вже є. Аби не залишати жителів Комунарського району без тепла через можливі аварійні відключення, виникла необхідність поповнення резервної ємності центрального теплового пункту номер 9 водою. Про це 16 лютого о 22:25 службу порятунку 101 повідомив черговий міських тепломереж. Співробітники ДСНС забезпечили підвоз води у котельні підприємства теплових мереж для безперебійної роботи централізованого теплового постачання. Загалом від початку аварійних робіт силами підрозділів ДСНС було підвезено 260 кубічних метрів води, КП «Водоканал» – 25,5 кубічних метрів води. Від головного управління ДСНС України в Запорізькій області залучалося 7 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Аварійну ситуацію з водопостачанням у Комунарському районі журналістам Суспільного телефоном прокоментував директор з виробництва та експлуатації комунального підприємства «Водоканал» Костянтин Шарков. 17 лютого близько 7 години вечора з міського контакт-центру 1580 на КП «Водоканал» надійшла інформація щодо витоку води по вулиці Чумаченка, 30. Для ліквідації витоку було задіяно 3 бригади аварійно-відновлюваних робіт та 11 одиниць техніки. Також комунальне підприємство «Водоканал» спільно з ДСНС України було організовано безперервний підвіз питної води на об'єкти критичної інфраструктури для безперебійного функціонування системи опалення та життєдіяльності об'єктів, а саме – котельні та онкологічний диспансер. Роботи з усунення витоку тривали з вечора 16 лютого майже до 7 ранку 17 лютого. Вранці після закінчення ремонтних робіт спеціалістами КП «Водоканал» було розпочато процес заповнення водоводу по вулиці Чумаченка і відновлення гідравлічного режиму. На даний час практично все відновлено в повному обсязі. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.